Заборонена в Китаї виставка приїхала в Херсон. Мистецтво істини, добра та терпіння у вигляді експозиції з 33 картин репродукцій семи художників США, Канади, Японії та Тайвані тепер доступні і для городян нашого міста. У нас представлено 33 картини, на самом деле їх 65 картин. Первая часть выставки называлась «Бескомпромиссное мужество». У нас этих картин мало. В основном там показаны репрессии очень жестокие. Их тяжело смотреть многим. У нас вторая часть выставки называется «Искусство истины, доброты и терпения». Как вы уже поняли, все художники, авторы этих работ, в какой-то момент времени познакомились с древней системой совершенствования человека, системой Фалуньдафа или Фалуньгун. Став на этот путь, они организовались в содружество. Это 18 художников. В основном это этнические китайцы, которые проживают, как вы поняли, в разных странах мира, но не в Китае. Вот эта выставка в Китае еще не может быть показана, но это вопрос времени. Она, в конце концов, туда тоже приедет. Вот. Эта выставка как раз показывает историю современного Китая, которая скрыта за красной стеной. Більшість картин виконані маслом в стилі традиційного реалізму. Авторів цих робіт об'єднала одна ідея – за допомогою мистецтва показати людям, яким прекрасним може бути життя, якщо жити високими ідеалами. Глядачі виставка не лише розвиває духовно, але й оздоровляє фізично, зазначають організатори. В картинах дуже багато присутствує світу, теплой такой энергии, очень много божественных элементов. А когда картины несут в себе такие элементы, они как бы благотворно влияют на человека. И они его даже оздоравливают. Экспозиция здебільшого демонструє глядачу джерела добра и зла. Невигадані герои картин – это жертвы жорстоких переслідувань послідовників стародавньої системи самовдосконалення Фалуньдафа, які розгорнув китайський уряд ще у 1999 році. «Мій син» – картина, виконана пензлем художника Дун Сяцяна, зображає матір із тілом свого вбитого під час репресій сина. Автор використав техніку, завдяки якій погляд жінки наче переслідує глядача. Женщина она не может понять, что является причиной такой агрессии по отношению к ее сыну. Художник изобразил глаза таким образом, что в какой бы части картины не находился посетитель, ему у посетителя создается впечатление, что женщина смотрит йому в очі. В такий переломний, як політично, так і духовно для країни момент, ця експозиція українському глядачеві здається ще більш актуальною, зазначає координатор виставки. То нестабильне стан в обществі, яке зараз проявляється, воно визвано внешніми факторами. Тобто це роблять не люди, це порождення, принесене ззовні. Тому та смута, вона сяде. І ці картини дозволяють встановити правильні відносини, зрозуміти, що важливіше всього прийти к істині, тобто зрозуміти природу, звідки все проявляється, що за чим слідує. Тобто тут встановлюються причинно-слідкові зв'язки. За час роботи організатори виставки ввели традицію збирати відгуки глядачів, яких наразі вже і не злічити. Слова подяки та здивування побаченим залишила на папері і Ганна. Мені дуже подобалася виставка, я тут перший раз, і поучительна і дитину моєму. 5-летнему, то есть очень много информации такой, как бы жизненной, то есть то, что происходит как бы у нас сейчас, да, такое время не очень веселое, и показано, что как бы все равно стремится жизнь у нас к лучшему, то есть наоборот, надо развиваться и думать только о хорошем. Ганна прийшла на виставку не сама, а й своєю 5-річною донькою. Картини, на яких зображені жорстокі реалії, від дитячих очей не приховувала, мовляв, нехай з маличку вчиться відрізняти добро від зла. Зараз Адріан Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.